Цьогорічна українська велогонка з даунхілу замість Ялти відбудеться в Буковелі. Про це повідомив віце-президент Федерації велосипедного спорту України Олександр Башенко. Каже, 3 місяці тому вони направили офіційного листа до Міжнародного союзу велосипедистів, в якому повідомили про грубе порушення кримськими організаторами міжнародного законодавства. Адже ті, своєю чергою, подали на реєстрацію до міжнародного календаря українську гонку як російську. Наше ізначальне требування, якщо ви пам'ятаєте, Міжнародному союзу велосипедистів було ліквідувати гонку в Ялті із міжнародного календаря. Но потом мы провели консультации со спортсменами, а ведь спорт же нужен не для чиновников, правильно? Спорт нужен для людей, для спортсменов. И нашли такую модель – перенести проведение соревнований по маунтинбайку, по даунхиллу в альтернативное место на территории Украины. Вот. Как нельзя удачно для этого подходит территория комплекса «Буковель». Те, що локацією для проведення цьогорічних змагань обрали велопарк Буковель, не випадковість, адже все більше проєктів із царини спорту та туризму наразі переїжджають з окупованого Криму на Західну Україну. Приміром, ще в травні торік до Буковелі переїхав дитячий табір «Артек». Тож це безсумнівно дає поштовх до розвитку літнього відпочинку та спорту в українських Карпатах. Чому саме Буковель? Буковель имеет свою большую инфраструктуру, в которой есть и гостиницы, и точки питания. Что касается самой трассы, принято уже решение о том, что будет строиться новая трасса именно под нашу гонку, уровень которой будет сразу за замахом на выше уровень, чем будет в этом году. Цьогорічні змагання з даунхілу вирішили провести на День Незалежності України. Триватимуть вони 3 дні. А участь візьмуть як чоловіки, так і жінки, що досягли 17 років. Організатори кажуть, очікують, що до Карпат приїде чимало не лише українських, а й європейських спортсменів. На День Незалежності України, як вихідні, длинні вихідні, в Буковель з'їжджається дуже багато людей, туристів из окрестных территорий, Западной Украины, которым легко туда приезжать. Через свои возможности в европейских велосообществах мы постараемся эту гонку максимально раскрутить среди европейских участников, чтобы у них был стимул приехать сюда, поучаствовать в хорошем мероприятии, получить очки и, в общем-то, повысить свой рейтинг уже в общемировой категории. Тож у Федерації велоспорту України сподіваються, організовуватимуть такі змагання і надалі. Та зазначають, велосипедні траси в Буковелі повністю відповідають європейському рівню. Тож стануть тренувальною базою для українських та іноземних професіоналів, а також місцем активного відпочинку аматорів.